Вітаю всіх глядачів спільного інформаційного марафону «Єдині новини», а також підписників ютуб-каналу «Ми Україна». Мене звати Максим Сікора, і мій співрозмовник сьогодні – це міністр захисту довкілля та природних ресурсів України пан Руслан Стрілець. Вітаю вас. Вітаю. Пане міністре, дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами на вкрай важливу тему. Це стан української екології. Стан української екології. Часто ця тема залишається на другому плані. Однак тих збитків, яких нам завдають окупанти, агресор, Російська Федерація, продовжуючи терористичні атаки на нашу територію, ці збитки важко оцінити. Але оцінка цих збитків, вона має бути надзвичайно актуалізованою сьогодні. Тема, з якої хочу розпочати цю розмову, це тема останніх загроз для нашої енергетики і ліквідація наслідків, відповідно, тих влучань, які відбулися в Київській області на Трипільській ТЕЦ. Якщо ви володієте інформацією, наскільки зараз ліквідація цих наслідків можлива взагалі? Я хотів би почати з того, що підтвердити ваші слова і сказати, що наше довкілля, воно, на жаль, є сьогодні мовчазною жертвою цього повномасштабного вторгнення, цієї війни. Щодня екосистеми потерпають від нападів рашистів, щодня руйнується величезна кількість екосистем, представників живої природи, фауна, флора. Щодня ми маємо величезні обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. І це не про парникові гази, це про забрудники, з якими бореться фактично весь цивілізований світ багато років, модернізуючи підприємства, впроваджуючи певні заходи. І, на жаль, рашисти цього не розуміють. В перші місяці війни, коли вони свої вертольоти відправляли для того, щоб висаджувати десант на українських землях, у них горіла тайга. Це були сотні тисяч гектарів лісу, які просто згоріли. І ми зараз говоримо не тільки про втрату лісу як частину екосистеми або як про ресурс, що теж є дуже важливим. Ми говоримо про те, що горіння, вивільнення забрудників, яке так чи інакше буде впливати на стан довкілля по всьому світу. Довкілля, воно не має кордонів, і це важливо розуміти. У нас одна планета Земля, нам нікуди з неї просто тікати, і ми повинні дбати про майбутнє, тому що це майбутнє наших поколінь. Що стосується таких об'єктів, таких ударів, які рашисти завдають сьогодні по енергетиці, то це не тільки вплив на інфраструктуру, це не тільки вплив на життя людей. Ми маємо розуміти, що знов-таки це горіння, це викиди, це відходи руйнації, це велика кількість того, що впливає на стан нашого довкілля. Сьогодні Державна екологічна інспекція працює в режимі 24/7. З перших днів війни вони, використовуючи 7 нових методик, фіксують збитки довкілля. Наша основна мета – це зафіксувати кожен випадок злочину проти довкілля, покласти ці цифри, обрахунки в загальний кошик цих збитків, для того, щоб в подальшому в репарації були включені також і екологічні збитки. Тобто екологічна складова, вона має там бути присутня. Ви знаєте про те, що тиждень тому запрацював фактично міжнародний реєстр збитків, який сьогодні є, мабуть, основою для того, щоб зафіксувати і дійти згоди щодо тих збитків, які Росія наносить Україні. І там є екологічна складова. Це важливий сигнал для всього світу, що ми рахуємо навіть збитки для довкілля. Ці обрахунки, вони не є, на мою думку, ідеальними, але методики адаптуються і вони покращуються майже щомісяця. Але наша основна мета – це ще додати в ці методики збитки від втрат екосистемних послуг. Екосистемна послуга – це що ви могли б отримати від природи, від живої природи, якби вона була не знищеною. Це і про збільшення життя, це і про покращення якості життя, це і про свіже повітря. Тобто про все це ми працюємо над впровадженням таких втрат екосистемних послуг за такого принципу обрахунку разом з експертами зі Сполучених Штатів Америки, з європейськими партнерами, і ми навіть вже маємо певні результати.
коли відбувся теракт, найбільший акт екоциду взагалі за час цієї війни, це руйнування Каховської ГЕС, я звернувся до такої міжнародної організації, як ЮНЕП, це ООНівська організація, яка займається саме довкіллям, екологічна така програма. Вони дали нам експертів, це було понад 20 експертів з понад 20 країн світу. В результаті формування звіту, який вони нам представили як результат своєї роботи, там вже було намагання порахувати втрати екосистемних послуг. Ці цифри, вони не були якимись визначальними і великими, це було трошки більше 15 мільйонів доларів, загальні збитки від втрат екосистемних послуг, але це перший сигнал того, що це можливо. Це перші умовні формули, які вже почали застосовувати, обраховуючи збитки довкіллю внаслідок війни, що є першим унікальним треком в історії людства. Тобто ви хочете сказати, що оцей кейс, він може бути потім перенесений на об'єкти, ну скажімо так, інші. Каховська ГЕС, зрозуміло, Трипільська. Чи можна застосовувати ті самі інструменти по обрахунку збитків, які були завдані внаслідок горіння, ну фактично машинного цеху, який там тлів більше доби? По Трипільській тест там зараз ще тривають роботи. Екологічна інспекція, вона продовжує обрахунок збитків, продовжують збиратися факти, там працюють, крім екологічних інспекторів, і ДСНС, і відповідно Служба безпеки України. Тому там результати роботи будуть трошки пізніше, але я впевнений в тому, що всі 4200 злочинів проти довкілля, які ми на сьогоднішній день зафіксували, вони мають в себе включати в майбутньому втрати екосистемних послуг. І я сьогодні говорю про те, що аналізуючи досвід попередніх війн і попередніх збройних конфліктів, які в світі відбувались, беремо, наприклад, війну Ірака і Кювейту. Коли сплачувались репарації, там була екологічна складова. Але ця екологічна складова, вона не перевищувала 10% від загальної кількості тих репарацій, які підлягали сплаті. Але якщо подивитись в глибину, це не є збитки від викидів забруднюючих речовин. Це не були ті збитки, які відбулися внаслідок забруднення земель і ґрунтів. Навіть якщо ми говоримо про пустелю, ми говоримо з вами про екосистему. Там теж є тварини і там теж є рослини. Тому пустеля – це не просто пустеля, це теж свого роду екосистема, в якій є збитки довкіллю. Так от, ті репарації, які були затверджені і, відповідно, які сплачувались, це були виключно втрати від згорілого газу та нафти. Тобто це були втрати природних ресурсів, але аж ніяк не довкілля. Чому? Тому що відповідна фіксація тих злочинів проти довкілля, вона відбувалась неналежним чином. І коли в 22-му році ми думали, а як зробити це в найкращий спосіб, ми зрозуміли ті помилки, які були допущені там 30 років тому, що не було зроблено. В результаті ми створили цифровий інструмент «Екозагроза». Ми сьогодні кожен випадок злочину проти довкілля фіксуємо в цифровому інструменті з відповідною геолокацією, датою, часом, з відповідними належними фотодоказами, в деяких випадках відеодоказами, що потім може стати якісною основою для кожного кейсу щодо визнання збитків, які рашисти наносять сьогодні нашим екосистемам. Це, я знову повторюся, унікальний трек. Ми його сьогодні проходимо разом з Офісом Генерального прокурора України. І для прокурорів і юристів це теж новий виклик. Але вже є також результати, тому що нещодавно вже було оголошено навіть про підозру генералу та його підлеглим, російському генералу та його підлеглим, щодо екоциду, який вони здійснили на території України. Це стосувалося міста Харкова, стосувалося ядерної установки, але юристи фактично започаткували такий трек. Перше, це завжди найскладніше. Але я впевнений, що в подальшому масштабування такого досвіду, воно призведе до того, що ми будемо першою країною у світі, яка дійсно буде мати змогу на отримання репарацій внаслідок руйнування екосистем внаслідок війни. Ви використали таке визначення, як на мене, достатньо влучне, як екоцид.
те, чим займається Російська Федерація, часто саме так потрібно і кваліфікувати. Єдине уточнення, коли ми говоримо про репарації і про майбутнє відшкодування з боку Російської Федерації за завдану шкоду українському довкіллю, ми маємо на увазі дії Російської Федерації, починаючи з 2014 року? Чи Міністерство екології закладає ідею отримати хоча б репарації, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення? Дивіться, в першу чергу, комунікуючи сьогодні з партнерами, комунікуючи сьогодні з тими країнами, які нас підтримують, ми однозначно і одностайні в тому, що війна почалася в 2014 році. Вторгнення расистів на нашу територію почалося в 2014 році. Повномасштабне вторгнення 2022 року стало, по суті, рушієм активної роботи щодо обрахунки збитків довкіллю. Якщо з 2014 року збиралися дані, фіксувалися якісь випадки, навіть працювали представники ОБСЄ на території Донецької та Луганської областей, збирали дані щодо затоплених шахт, які так чи інакше будуть впливати на ґрунти, щодо кількості втрачених природних ресурсів, то в 2022 році ми перейшли на абсолютно інший рівень взагалі сприйняття, аналітики і прийняття рішень. Ми отримали методики, ми отримали відповідні цифрові інструменти, ми перелаштували роботу Державної екологічної інспекції на збирання цих доказів, на аналітику і обробку. Сьогодні з нами працює достатня кількість не тільки країн, а ще й міжнародних організацій, в тому числі юридичних. На форумі United for Justice, United for Nature, який був в жовтні 2023 року, відбувся в Києві. Я підписав, навіть публічно підписав вже меморандум з компанією PricewaterhouseCoopers, які теж є нашими партнерами сьогодні. Це не значить, що ми з ними почали працювати з жовтня, але публічно меморандум був підписаний в жовтні 2023 року. Тому однозначно треба намагатися і говорити про те, що ми повинні врахувати всю шкоду довкіллю. Але сказати, що нам вдасться довести те, що почалося в 2014-му, будемо робити все можливе. Проте та територія, яка була під впливом зоною бойових дій Донецької та Луганської області з 2014 року, туди досі неможливо безпечно доправити фахівців, які б зібрали належні докази. Тому що там або територія тимчасово окупована, або ведуться активні бойові дії. Я впевнений, що це робота на багато років, її точно треба зробити задля того, щоб будь-який агресор в майбутньому розумів, що війна – це дорого. І війна – це дорого не тільки тому, що є вартість у бронетехніки, у тому, щоб спорядити армію, що рушниця або калібр він коштує якихось грошей. Війна – це дорого, тому що збитки довкіллю це теж дорого. Його можна обрахувати і виставити належний рахунок агресору, належний рахунок окупанту. А сьогоднішній досвід обрахунку збитків, він говорить про те, що в деяких випадках збитки довкіллю, вони навіть більші, ніж втрати зруйнованої інфраструктури. Таким чином, якщо ми ще й введемо оцей принцип втрат екосистемних послуг або включимо в обрахунок, ми можемо ще в десятки разів збільшити цю ціну, і тоді довкілля, як втрати для довкілля, воно виходить на перший план. Якщо ми говоримо про втрати довкілля внаслідок війни, то людство повинно зробити відповідні висновки. Людство. Андрій Єрмак свою оцінку зробив, керівник Офісу Президента. От оцінку я маю на увазі фінансову, але бачите, шкода, якою вже завдано, це цитата, українській екосистемі, обчислюється мільярдами доларів. Тут пан Андрій Єрмак, бачите, не поточнює, скільки саме це мільярдів, зрозуміло, з яких причин, тому що бойові дії тривають. Але логічне запитання. От, наприклад, існував у нас ліс. Займав цей ліс, можливо, там 50 чи 100 гектарів. Тепер цей ліс згорів через дії Російської Федерації. Як порахувати вартість цього лісу? Це треба обрахувати потенційно, що дерево може рости 100 років, може рости 70 років, чи як? І кожне дерево плюс, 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 плюс?
Яким чином визначити вартість? Дивіться, насправді для того, щоб зрозуміти оцю вартість втрат, ми повинні розуміти мету і ціль, для якої ми використовуємо цю вартість. Керівник Офісу Президента абсолютно коректно сказав, навів ті цифри, які є. Сьогодні, на жаль, щодня внаслідок ворожих атак збитки довкіллю ростуть і ростуть. Це калькулятор або такий счетчик, який, на жаль, не зупиняється. До речі, актуальні дані щоденно оновлюються на нашому застосунку «Екозагроза». Там не тільки українці, але й, в принципі, люди з усього світу можуть подивитися наслідки ворожих атак на взагалі на українській території. Там є дані і про кількісні показники, і про якісні показники, і, відповідно, збитки довкіллю. На сьогоднішній день збитки довкіллю вже понад 2,4 трильйони гривень, і це понад 4200 випадків злочинів проти довкілля, як ми їх називаємо. Деякі випадки – це є дійсно актами екоциду, про що говорить сьогодні весь світ. Це та сама Каховська ГЕС та інші акти. Нещодавно, до речі, ми отримали інформацію про величезну кількість лісу, який згорів в Донецькій області. Це сотні гектарів, які рашисти знов-таки випалили менше, ніж за тиждень. Який дійсно цей ліс, він ріс там 80-100 років. Вони його спалили за один тиждень. Що стосується взагалі вартості, якщо ми говоримо про мету, коли ми повинні визначити щодо кримінального злочину, то достатньо порахувати лише ресурсну вартість цього лісу. Якщо ми говоримо ті підходи, які ми сьогодні застосовуємо, або Державна екологічна інспекція, обраховуючи ці збитки, ми говоримо сьогодні про не тільки про ресурсну, а й про екологічну цінність того лісу. Але знов-таки повертаюся до того, що ми її повинні збільшувати, тому що цей ліс, він мав би можливість дати ще багато користі і для людини, і для тварини, і для навколишнього середовища. І важливо ще більше збільшити цю ціну, коректно порахувавши втрати екосистемних послуг. Тому ми не рахуємо виключно ресурсну цінність, ми не рахуємо ринкову вартість деревини, як дехто заявляє, в тому числі в соціальних мережах. Ми рахуємо повністю вартість, яка сьогодні затверджена відповідними методиками, екологічними методиками, затверджена діючим законодавством України. Чи правильно вважати, пане міністре, що відновлення екосистеми – це альтернативне висадження нових дерев, нового лісу? Чи працює це так? Був ліс, тепер немає, але ми посадимо новий. Взагалі відновлення довкілля – це дуже комплексна історія. Тому що дерево росло 80 років. Ми з вами посадили новий саджанець, новий сіянець. Навіть ми пересадили дерево, якому там 5, 6, 7 років. Це не буде те дерево, яке росло там. Дерево сильне, стабільне, сформоване екосистемою, яке навколо себе створило екосистему і створило певне навколишнє середовище. Але ми маємо відновлювати цей ліс. Окремий компонент, який ми повинні брати до уваги, що спалений ліс – це в тому числі вплив на ґрунти. Приліт кабу або ракети – це забрудники, які так чи інакше потрапили в ґрунт. І чи виросте це дерево таким самим сильним, якщо ми його посадимо в неочищений ґрунт з важкими металами – це велике питання. І на це питання може дати відповідь лише час. Тому до питання відновлення довкілля важливо підходити комплексно. Один або навіть перший компонент пункту 8 формули миру президента Володимира Зеленського, який говорить про екологічну безпеку, це розмінування. Це ще один елемент, який ми з вами маємо брати до уваги. Не розмінувавши територію, а Україна сьогодні найзамінованіша країна світу, абсолютно, ми не можемо потрапити на цю територію. Не розмінувавши територію, ми потенційно будемо вважати, що тварина може цю міну зустріти, і це може бути вибух. В результаті вибуху, якщо це буде в пожежонебезпечний період, це потенційно лісова пожежа. Вибух – це шрапнель, яка потрапить в кору тих дерев, які будуть поряд.
У нас, до речі, в міністерстві на першому поверсі є інсталяція, елемент нашого павільйону з конференції COP27, яка була наприкінці 2022 року в Шарм-ель-Шейху. І там є дерев'яна колода, яка була привезена тоді у Шарм-ель-Шейх і була представлена в павільйоні, і зараз вона знаходиться у нас в міністерстві. Вона повністю посічена шрапнелью. Це колода з міста Буча після того, як її деокупували. І можна просто наочно подивитися результат вибухів і як це впливає на відповідні екосистеми. Сильне дерево, воно виживе. Сильне дерево, воно відновиться. Але це шрами. Це шрами на природних елементах. Грунти, про які ви згадали, є ще ґрунтові води, і є ще не тільки пожежі. Ми згадали про те, що є забруднення важкими металами, є хімічне забруднення ґрунтів і, відповідно, води, яку не можна буде використовувати, я так розумію, десятиліттями, а може і довше. А є ще забруднення, вибачте, тілами тварин, тілами загиблих загарбників. Що з цим всім? Це теж певний елемент відшкодування. Непомітна річ, яка просто там знаходиться. Ви знаєте, це питання потребує дуже детального вивчення. Ми вже близько року комунікуємо з нашими партнерами, з великими друзями. Це Чехія, з Міністерством захисту довкілля Чехії. У них є дуже серйозний досвід і дуже серйозні команди, які працюють багато років над вивченням забруднених ґрунтів. До війни ми з ними співпрацювали в частині очистки наших територій, там, де є старі, наприклад, заводи, і де ґрунти були забруднені поліхлорованими дифенілами. Це стійкий органічний забруднювач, який нікуди не дівається. Потім він попадає в рослинність. Тварини їдять цю рослинність, да, які, наприклад, траву їдять, там та сама корова, і через молоко воно потрапляє в людину і нікуди до смерті не виводиться. Це стійкий органічний забруднювач. А його використовували раніше ці поліхлоровані дифеніли в величезних трансформаторних, в трансформаторах, там, де мастила, включали в себе ці поліхлоровані дифеніли. Під час Радянського Союзу ніхто про це не думав, а ми сьогодні розуміємо, що такі частки, вони ще й 20, і 30 років тому вже знаходили у дітей навіть в Чеській Республіці. Тобто питання, воно має такий глобальний характер насправді, і є відповідний досвід, як визначити ці небезпечні компоненти в ґрунтах і які заходи запропонувати, щоб очистити ці ґрунти. Бо просто зняти цей родючий шар і просто його кудись відвести, захоронити – це не вихід. Ми маємо знайти спосіб для того, щоб ґрунти відновити. І скільки це буде коштувати – це питання просто, хто за це заплатить. А в нашій парадигмі і в нашому треку за все це повинен заплатити агресор. Росія повинна заплатити за всі збитки довкіллю. Стосовно ґрунтів, ми маємо з вами розуміти, знов таки, що територія повинна бути безпечною, на ній не повторяться акти забруднення, на ній не будуть повторюватися, скажімо так, сценарії бойових дій, тоді можна приступати до вивчення і відповідно до очистки. Сьогодні наша задача – ідентифікувати такі потенційно забруднені ділянки. Ми сьогодні говоримо в тому числі про ті промислові об'єкти, які зруйновані і на Донеччині, і на Луганщині. До війни 2014 року Луганщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Запорізька область – це були території з величезною концентрацією промислових об'єктів. Що там було на цих об'єктах до руйнування цих об'єктів? Достеменно ми не знаємо. Як воно впливає сьогодні і змінює структуру наших ґрунтів, поки що ми не знаємо. Але зібрати максимум інформації для того, щоб потім скоротити час вивчення та запропоновані заходи можна було впроваджувати якнайшвидше, це наша сьогодні основна задача. Це задача, яка буде з Україною десятки років, як ми розуміємо. Ми, по-перше, сьогодні ніхто не може сказати, коли Росія виведе свої війська і бойові дії завершаться. А по-друге, оцей весь процес. Наскільки взагалі реально повернути все до того стану, до якого це було доти? Я маю на увазі, чи є філософія не втручатися у відновлення екосистеми, коли природа і земля сама себе лікує,
правильним рішенням так само? Абсолютно коректна ваша теза – не втручатись. Але знов таки, що таке не втручатись? Якщо ми говоримо з вами про те, що ґрунт очищений, боєприпаси всі зібрані, територію розміновано, можливо, треба прийняти рішення щодо консервації певних територій для того, щоб природа сама себе відновила. Якщо ми говоримо про ті території, які були територіями населених пунктів, їх точно треба активно відновлювати. Але відновлювати живу природу за якимось проєктом будівельних робіт – це неправильно і некоректно. Природа нас з вами створила. Ми живемо завдяки природі. Ми живемо в тому навколишньому середовищі, яке для нас створила природа. Ми з вами лише впливаємо на цю природу і, на жаль, не в найкращому вигляді. То в даному випадку, можливо, не треба якось впливати в принципі, а треба не заважати. Це якщо говорити глобально. Але дійсно є ті заходи, які ми маємо зробити. В першу чергу це розмінування. Максимально очистити ті території, які ми можемо очистити тими сучасними методами, якими ми сьогодні, ну, яке людство сьогодні володіє, і дати змогу природі відновлюватися самостійно. Посадити новий ліс – так ми маємо це зробити. Тому що екосистема, в якій цей ліс ріс, вона, в принципі, адаптована під те, щоб бути землями лісового фонду. Зміна клімату, вона так чи інакше впливає, в тому числі, на переміщення оцієї лінії кліматичних змін все вище на північ. Якщо ми говоримо про, наприклад, сільське господарство початку 90-х років в Україні або 80-х років, то Запорізька область, вона не була зоною ризикового землеробства. Ще в 2021 році вже частина Дніпропетровської області була зона ризикового землеробства, там, де були відповідні посухи, нерівномірне розподілення опадів і тому подібне. Тому ми допоможемо природі рівно настільки, наскільки ми можемо їй допомогти. Але найголовніше – це не зашкодити і дати можливість відновитися різними методами і консервації, і заповідання, тому що заповідання і створення національних природних парків, об'єктів заповідного фонду – це один з елементів збереження і відновлення живої природи. Запитання виникає про Асканію Нову. Болюче, до речі, запитання. Заповідник, який фактично перестав існувати через російську агресію. Чи побачить Україна якнайшвидше відновлення цих заповідних зон або створення нових? Із-за повномасштабного вторгнення не тільки Асканія Нова сьогодні знаходиться в дуже поганому стані. Ми сьогодні повинні говорити про національний природний заповідник Святі Гори, який, в принципі, на 80% знищений. Ми сьогодні маємо говорити про… Це який регіон? Це Донецька область. Ми, до речі, з командою в кінці 2022 року, ні, на початку 2023-го, здається, були там. Я на власні очі побачив просто спалений ліс, там 60% соснових насаджень, в принципі, були випалені, одні стовбури стояли. Вся інфраструктура зруйнована, але дивлячись в очі тим людям, які там продовжують і продовжували на той момент працювати, ти розумієш їх відданість своїй справі, відданість живій природі. Ми приїхали, допомогли їм тим, що могли, там привезли їм Starlink, відповідне обладнання, комп'ютерну техніку. І люди продовжують працювати в навіть таких нелегких умовах, навіть за кілька десятків кілометрів на той момент до лінії фронту. Вони продовжували працювати. Ми маємо величезну кількість зруйнованих водно-болотних угідь. Це ті території, які природа формувала сотні років, і це ті території, по яким рашисти проїхали своїми гусеницями і просто знищили там все, що там можна. Ми говоримо з вами про Кінбурзьку косу. На якій стоять гради, до речі. Яку рашисти сьогодні використовують як свій військовий полігон. Абсолютно. Ми говоримо про Олешківські піски, унікальна перлинка Херсонської області, там, де піски і сосновий ліс.
унікальна частина екосистеми, заповідний об'єкт. Але рашисти там заповідного режиму точно не дотримувались. У нас навіть є інформація про те, що вони там полювання влаштовували на тих унікальних тварин, які там не є, скажімо так, характерними для взагалі українських широт, але тим не менше вони на них полювання, сафарі влаштовували. Тому, повертаючись до Асканії Нової, да, це була унікальна перлина, там, де були і зебри, і фламінго, і багато-багато інших начебто екзотичних тварин. Частина з них мігрувала. Тварини дуже гарно відчувають небезпеку. Вони лякаються вибухів, потім звикають, але на початку вони лякаються. Тому частина їх точно врятувалась. Але ми знаємо випадки, коли багатьом представникам таких видів врятуватись не було можливості. Одна з наших цілей – це взагалі зрозуміти об'єктивні цифри, що у нас відбувається з біорізноманіттям. Тому що якщо ми говоримо про територію північно-західної України або Західну Україну, є такий, ну, така думка, що кількість представників живої природи, я зараз говорю про тварин, значно збільшилась, біорізноманіття стало більше. І є такі відчуття людей, які там багато років живуть на територіях, що навіть там, в два рази, можливо, навіть трошки більше. Не знаю, достоменно даних на сьогоднішній день немає. Нещодавно завершилося такий захід, який називається таксація. Тобто це коли мисливці фактично йдуть і рахують по методикам, скільки тварин в принципі є. Я не вважаю цю методику релевантною з точки зору обрахунку саме представників дикої природи. Тому ми з фінськими колегами, за результатами приїзду сюди міністра довкілля Фінляндії нещодавно, ми домовилися про те, що вони з нами поділяться досвідом, як проводити моніторинг біорізноманіття. Вони використовують трирівневу систему, починається вона з супутникових знімків спеціального спектру і завершується вже дійсно роботою в полях, тобто обрахунки, фіксації там певних представників і так далі. Це комплексний підхід. Вірю в те, що в цьому році нам вдасться методологічно прийняти певні рішення, щоб ввести такі інструменти в наше законодавство. Але ми вже повинні говорити про їх допомогу нам порахувати саме представників живої природи завдяки з використанням сучасних технологій. Після цього ми ці дані обов'язково оприлюднимо. В тому числі я вірю в те, що заборона полювання під час військового стану в багатьох областях, в більшій частині областей, воно сприяє збільшенню кількості представників дикої живої природи. Стосовно температурних рекордів, ми розуміємо, от ми зараз все одно наше інтерв'ю, воно має світовий контекст, ми про це зауважили на початку, що екологічні проблеми на континенті – це спільна проблема для всього континенту. Не можна виділяти, що це тільки українська проблема. Температурні рекорди – це також щось цікава зміна, так? Вона антропогенна чи техногенна. Але це відбувається. І Україна так само є частиною цих природних процесів і явищ. Те, що температура, і це вже помітно вам, пане міністре, мені помітно, нашим глядачам, що температура для українських широт, вона аномально висока. Україна тут знаходиться, в цьому глобальному процесі, вирівнювання екологічної ситуації в світі глобально? Сьогодні, збираючись на роботу, я традиційно відкрив телеграм-канал і побачив там повідомлення, одне з повідомлень про те, що насувається погані погодні умови, сніг. Найближчим сніг, часом так? Сніг. Угу. Ми дивимося на календар, бачимо, що у нас квітень місяць, і я традиційно пригадую там квітень ще 7 років тому, коли 26-го, здається, квітня, була така замітіль, що зранку снігу було майже там 30-40 сантиметрів. І отакі аномальні речі – це саме і є показником змін клімату.
ще взяти 10-12 років тому, коли говорили про зміни клімату, про якісь викиди парникових газів, про озонові дири і вплив взагалі на планету Земля, невелика кількість людей розуміла, про що йде мова. Сьогодні про зміну клімату вже говорять як про те, що дійсно відбувається, те, що є безповоротнім. В 2015 році світові лідери вже однозначно дали сигнал тому, що треба з цим щось робити, уклавши Паризьку угоду. На конференції COP28 був створений фонд Loss and Damage, тобто це фонд, який потрібно наповнювати для того, щоб робити щось, щоб запобігти змінам клімату. Це сигнал, а коли в цей фонд вже в перший день його створення вкладаються сотні мільйонів доларів або євро, це вже сигнал про те, що ніхто сьогодні не ставить під сумнів, що зміни клімату, вони відбуваються, і ми повинні і запобігати, а в деяких випадках ми не можемо запобігти, ми маємо адаптуватись, якось виживати в цих умовах. Коли ми говоримо про аномальні опади, це не про те, що з неба почало йти більше води. Аномальні опади – це нерівномірний розподіл цієї води, і сильна злива – це брак часу для того, щоб ця вода пішла в землю, і земля отримала вологу. Вода просто злітає, і ми її просто втрачаємо. Це все зміна клімату. Цунамі, тайфуни, урагани, буреломи – це зміна клімату. Україна, як потенційний член Європейського Союзу, вона має мати свою кліматичну стратегію. Ми точно розуміємо, що у нас величезна територія, ми найбільша країна в Європі, і ми так чи інакше впливаємо або будемо впливати на відповідні процеси. Ми вже розробили з командою відповідну стратегію, кліматичну стратегію України, розроблений проєкт закону про нашу кліматичну політику. В кінці 2023 року ця кліматична політика була презентована всьому світові на конференції COP28. До цього ми були в Єврокомісії, презентовували її Єврокомісару. Отримали схвальні відгуки, у нас є всі фідбеки щодо нашого цього плану дій. Впевнений в тому, що в цьому році ставимо собі амбітну ціль до середини року вже мати закон, підтриманий Верховною Радою України, і будемо рухатися далі. Але ми маємо з вами пам'ятати, що та сама програма президента України «Зелена країна», яка про мільярд дерев, це потенційне збільшення абсорбції. Тобто кожна країна, в принципі, повинна вживати заходів, відновлювати водно-болотні угіддя, не розробляти торфовища, а знов-таки підтопити, зробити її болотами, тому що болота сьогодні абсорбують викидів діоксиду вуглецю в рази більше, ніж та сама площа лісу. Тому ми маємо сьогодні бути в балансі. Оці торгівлі квотами, про які говорять... З Кіотською угодою, так? Ще Кіотський протокол, да, коли був. Сьогодні Паризька угода. Ми сьогодні уклали угоду зі Швейцарією, це в 2022 році. І нещодавно, під час візиту в Японію, я підписав угоду з Японією в рамках обміну цими квотами. Але для того, щоб ми мали змогу отримати сьогодні кошти на модернізацію нашої промисловості, на реалізацію екологічних проєктів, фактично обмінюючись цими квотами, ми повинні бути в цивілізованих рамках, цивілізованим законодавством. Скажу вам так, ми точно, якщо порахуємо всі наші природні багатства, порахуємо всі наші ліси, до речі, яких у нас майже 20% від цієї території України, ми сьогодні прийняли разом з депутатами, пролобіювали і схвалили закон України про самосійні ліси. Тобто ліси, які де-юре не були лісами, але там є дерева. Це вже ліси. І коли ми обрахуємо всі наші природні багатства, всі наші можливості, ми точно будемо говорити про те, що ми спроможна країна, в тому числі у боротьбі зі змінами клімату. Тому формуємо кліматичне урядування, формуємо цю архітектуру кліматичного урядування. Цей рік ми фактично оголосили роком початку кліматичного діалогу в Україні. Започаткували кліматичний офіс за підтримки Німеччини.
І я впевнений в тому, що ми будемо повністю в європейських цивілізованих правилах і, можливо, дуже швидко доженемо європейських партнерів і будемо далі вже працювати над тим, щоб не тільки рахувати скорочення викидів, а ще й рахувати кількість абсорбцій, які є в Україні та в інших країнах Європейського Союзу. На завершення запитаю про ваші очікування. Також от ми згадали Швейцарію. Менше ніж за 2 місяці в швейцарському Люцерні відбудеться перший саміт миру, на якому Україна буде представляти для учасників формулу миру Володимира Зеленського. Ми згадували під час нашої сьогоднішньої розмови, що там є дуже важливий 8-й пункт. Всі пункти важливі у формулі миру, але 8-й пункт стосується саме екоциту і відшкодування екологічних збитків. Ви як міністр профільного міністерства, людина, яка за це все, фактично сьогодні відповідає, чи бачите, чи є у вас бачення, наскільки саме цей пункт є рівнозначним іншим пунктом формули миру? І наскільки на нього може бути хороша, потужна реакція учасників цього першого саміту миру? Ми не повинні окремо виділяти 1, 2 або 8 пункти. Вони всі пов'язані між собою. Формула миру президента Зеленського – це, в принципі, єдиний цілісний документ. Про те, що це комплексний такий стратегічний план, про це вже ніхто не сумнівається, тому що навіть президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн в одному зі своїх виступів сказала, що не може бути іншої формули миру, ніж та формула миру президента Володимира Зеленського. Кожен пункт, він є пов'язаний між собою. Пункт 1 – ядерна безпека. І пункт 8 – екологічна безпека пов'язані. Пункт 7 – який говорить про притягнення до відповідальності. Він пов'язаний з пунктом 8 екологічної безпеки, оскільки з Офісом Генпрокурора разом ми йдемо в треку притягнення до відповідальності. Тому всі пункти між собою пов'язані, будьте певні. Але те, що ми, в принципі, маємо в формулі миру президента пункт 8, це вже сигнал того, що ми, як країна, як держава, як величезна команда Офісу президента, урядова команда, ми сьогодні синхронні і широко думаємо про кожен аспект і аспекти, які навіть говорять сьогодні більше про майбутнє, ніж про сьогоднішнє. Я впевнений в тому, що підтримка цього пункта – це в першу чергу, про підтримку однозначно свідчить те, що такі країни, як Німеччина, Фінляндія та Болгарія, вони визвалися бути співголовами у пункті 8 формули миру. Ми маємо сьогодні близько 30 країн, які підтримали пункт 8 формули миру наряду з іншими пунктами. Це велика комунікація, яка призведе до конкретних результатів. В рамках пункту 8 формули миру проводилася ще робота робочої групи високого рівня під головуванням голови Офісу президента Андрія Єрмака і екс-міністра іноземних справ Швеції Марго Вальфстрьом. Вона, до речі, ще й була одним з перших європейських комісарів з питань довкілля. В результаті цієї робочої групи був напрацьований Environmental Compact, він є у нас на столі. Це такий екологічний договір для України. Фактично, це документ, який містить в собі 50 рекомендацій високого рівня, що треба зробити Україні, що треба зробити партнерам для того, щоб питання довкілля, воно дійсно мало такий крос-секторальний характер. Окремим треком ми з командою на форумі, про який вже сьогодні згадували, запропонували світові екологічну декларацію. Це фактично старт об'єднання країн навколо треку збитки довкілля внаслідок війни. І я впевнений в тому, що весь досвід, який сьогодні, на жаль, кров'ю українців ми отримуємо як досвід, його точно треба зібрати разом, зібрати всіх експертів, екологів, юристів, от всіх, хто хоче долучитися. І на політичному, і на технічному рівні. І об'єднатися задля того, щоб зробити методики кращими, обрахувати, скільки дійсно коштує
кожен клаптик зруйнованої або забрудненої землі, скільки точно коштує кожне дерево, і показати всьому світові вартість зруйнованого нашого довкілля. Ми сьогодні єдині з країнами-партнерами, а особливо з тими, хто сьогодні працює з нами по пункту 8 формули миру, по екологічному договору, по екологічній декларації. Тому робимо максимум для того, щоб екологічний компонент дійсно знайшов відображення взагалі в розумінні всієї світової спільноти. Робимо для цього максимум, комунікуємо з усіма, міжнародні ЗМІ, безліч статей, безліч інформації, долучення уваги до всього цього. І ми говоримо не тільки про довкілля. Ми говоримо в тому числі про домашніх тварин. Ви бачили ті кадри з Каховки, коли волонтери і рятувальники, вони допомагали рятувати домашніх тварин, а це теж представники живої природи. Тому впевнений, попереду ще дуже багато роботи, але ми на це готові, вмотивовані і рухаємося разом до перемоги. Дякую вам, пане міністре, за цю надзвичайно важливу і цікаву розмову. Нагадаю, що ми записували це інтерв'ю всередині квітня. Це для того, аби люди розуміли ті анонсні речі, про які сьогодні пан міністр також згадував. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був моїм співрозмовником. Дякую. Дякую вам.